Європа та НАТО мають бути готовими до того, що війна в Україні затягнеться років на 10. Це ймовірно, але це не факт, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Кремль і Блюменталь також потребували украсть у Росії все заморожені активи в Америці. Отправить на Украину американских инструкторов, американские самолеты, американскую дальнобойную артиллерию, чтобы бить по целям в России. Головне тут не те, що ми чим сильніше підтримуємо Україну, і чим довше ми будемо її підтримувати, тим швидше війна може закінчитись. Парадокс у тому, що кремлівський диктатор Путін чомусь вважає, що може нас пересидіти і згодом виграти війну. Тому війна зараз і триває. А коли ми дуже чітко дамо йому зрозуміти, що ми тут надовго, що ми маємо твердий намір довго допомагати Україні, тоді ми створюємо умови для розв'язання конфлікту так, як потрібно цивілізованому світу, за якого Україна візьме гору як суверенна та незалежна держава, наголосив генсек НАТО. Я думаю, що вплив замаху не буде тривалим з точки зору симпатії, яку він викличе серед американських виборців. Отже, безпосередній вплив, звичайно, полягає в тому, щоб активізувати прихильників Трампа. І я думаю, що він, напевно, привернув увагу багатьох виборців, які не визначилися, виглядаючи таким сильним і рішучим. Але справжня проблема полягає у слабкості президента Байдена, фізичній і психічній слабкості, який зараз, на жаль, хворіє на коронавірус. Гадаю, що після дебатів із Дональдом Трампом Байден виглядає для американців занадто фізично слабким, щоб виконувати свою роботу або навіть виграти вибори. І я думаю, що так воно і є. Поки Байден залишається кандидатом від Демократичної партії, я думаю, що майже на 100% можна бути впевненим, що Дональд Трамп стане наступним президентом. А у демократів ще є трохи часу, щоб або висунути іншого кандидата, наприклад, Камілу Гарріс, вона найбільш очевидна, або провести короткі, щось на кшталт міні-праймеріс, де кілька кандидатів від демократів могли б змагатися один із одним і спробувати стати кандидатом. Але для цього потрібно, щоб президент Байден погодився піти у відставку. Отже, знову ж таки, підсумовуючи все це, замах на Трампа забезпечив йому короткострокову підтримку. Але я думаю, що за кілька тижнів люди забудуть про замах. І все, що вони пам'ятатимуть, це те, що Трамп здається набагато сильнішим фізично і психічно, ніж Байден. Так, я погоджуюсь. Обидва кандидати, так би мовити, не першої політичної свіжості, але ситуація може бути, ну, жарти жартами, критична для України. Так, вже маємо нового віце-президента Сполучених Штатів, і ми розуміємо, що він не належав до симпатиків України. Дональд Трамп обіцяє запропонувати свій план. План Дональда Трампа завжди буде впиратися в те, що і хто править в Кремлі. Так, це дуже-дуже складна ситуація, але як ви бачите розгортання теперішньої ситуації, коли ми говоримо про українське питання і про російсько-українську війну у Сполучених Штатах? Тобто зараз оті от кілька місяців надзвичайно гарячих, надзвичайно спекотних, вони можуть бути вирішальними, так? І Путін ніколи не пропустить цього вікна можливостей. Так, даруйте, забув відповісти на це питання. По-перше, з обережно оптимістичного боку, важливо дуже уважно подивитися на те, що кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс сказав про війну Росії проти України та Альянс НАТО. Хороша новина полягає у тому, що Джей Ді Венс, на відміну від президента Трампа, ніколи не ставив під сумність важливість або цінність Альянсу НАТО. А також ніколи не говорив, що він не хоче, щоб Україна виграла війну, або що він хоче, щоб Росія не програла. Він не говорив таких речей. Його головним аргументом було те, що Сполучені Штати не повинні надавати Україні таку непропорційну велику допомогу, набагато більшу, ніж європейські союзники США, оскільки європейські союзники живуть поруч з Україною. Він наводить аргумент, що якби європейські союзники продовжували витрачати на оборону після холодної війни впродовж останніх 30 років у тому ж темпі, в якому вони витрачали, вони б витратили, за його словами, приблизно 8 трильйонів 600 мільйонів доларів на оборону більше, ніж вони витрачали. І тому він стверджує, що якщо США витрачають близько 1 трильйона доларів на рік на оборону, а європейці загалом відстають на 8,6 трильйона, то вони повинні надолужити згаяне. Інакше кажучи, вони повинні наздогнати США. Однак у будь-якому випадку зрозуміло, що Джей Ді Венс буде підтримувати позицію президента Трампа щодо України.
Так, Трамп неодноразово говорив, що ще навіть до того, як він вступить на посаду, він, по суті, буде тиснути на обидві сторони, спонукаючи до припинення вогню, незалежно від того, що це означатиме, що Україні доведеться відмовитись від своєї території, яку окупувала Росія. І ви знаєте, що Трамп, очевидно, завжди мав симпатію до Владіміра Путіна, як і до інших сильних світу цього, на кшталт Віктора Орбана. Наразі невідомо, що саме входить до плану Трампа, але Орбан, як ми знаємо, відвідав Трампа одразу після саміту НАТО, заявивши опісля, що йому відомий план Трампа. А відтак Орбан поїхав на зустріч із Путіним. Схоже, що Орбан намагається зіграти якусь посередницьку роль у реалізації плану Трампа. Але суть у тому, що якщо Трамп переможе, ми точно не побачимо такого рівня підтримки, як 60 мільярдів доларів, які зрештою були прийнятні для України. Ну, от, власне, ми в Україні дуже б не хотіли, щоб нас ошукали великі і потужні світові гравці. Ми розуміємо, що питання російсько-української війни – це не лише двостороннє російсько-українське питання. Це питання, навколо якого зараз працює весь світ. Тільки значна частина того світу, на превеликий жаль, може підтримувати Путіна. Ну і, відповідно, як нам правильно зараз зробити, щоб нас не розміняли ті люди, які будуть підтримувати цей план Віктора Орбана. Насправді цей план, радше всього, погоджений і в Москві, і в Пекіні. Нам від того в Україні не легше, і ми маємо просто вижити, і маємо перемогти. І от, власне, я хотів би вас розпитати, в чому небезпека так званого плана Віктора Орбана, і чи загалом є перспективи, щоб цей план намагалися пропихати, просувати, нав'язувати Україні ті середовища, які, можливо, пов'язані з Трампом, можливо, не пов'язані. Але якщо про план Орбана так багато говорять в різних кабінетах, і Європейський Союз його повністю відкидає, це означає, що це може бути певною торговою пропозицією з боку Кремля. Орбан не оголосив публічно, що саме містить його план, але можна припустити, що це буде свого роду припинення вогню, за якого Україні безумовно доведеться відмовитися від певної території. Можливо, я не знаю. Це може бути щось схоже на так звану стамбульську пропозицію у березні 22-го року, згідно з якою ніби Україна погоджується залишитися нейтральною, ніколи не вступати до НАТО, російські війська повинні будуть вивести свої підрозділи з території, яку вони окупували з моменту повномасштабного вторгнення, а майбутній статус Криму та Донбасу буде визначено в перспективі. Це була попередня пропозиція. Я не знаю, що входить до пропозиції Орбана, але це, по суті, не має значення. Не хочу здатися неввічливим, але скажу, що Віктор Орбан у цьому питанні, він ніхто. Усього лиш лідер маленької центрально-європейської країни. У нього немає ніякого авторитету. Шарль Мішель, президент Європейської Ради, вийшов і сказав те саме. Він сказав, що Орбан не має жодних повноважень. Юридичний департамент ЄС заявив, що Орбан порушує політику ЄС.